Привіт, друзі! Injective запустили власний Inch Domain сервіс, якому ви можете зареєструвати своє доменне ім'я. І сьогодні ми поговоримо, які були стадії, як це можна було зробити. Отож, Injective представляє революційну функцію, співпрацюючи з Space ID, про яку ми писали статтю набагато раніше, для запуску власних доменів Inch. І до очікування на події попередня реєстрація вже не за горами. Ось що вам потрібно знати про неї. Доменні імена Inch, Injective у співпраці з Inch ID створює службу доменних імен на основі інфраструктури Space ID 3.0. Це децентралізована система імен, легко інтегрується з зростаючою екосистемою Injective. Незабаром користувачі отримують можливість володіти своїми унікальними доменними іменами Inch, які можна буде використовувати в гаманцях, вебсайтах, децентралізованих програмах, дапсах тощо в екосистемі Injective. Наступне володіння доменними іменами Injective має кілька переваг, зокрема створення вашої особистої ідентичності бренду Web3, спрощення транзакцій за допомогою використання лаконічних доменних імен замість складних адрес гаманців, а також уможливлення простих криптовалютних NFT та транзакцій цифрових активів за допомогою ваших власних домен Inch. Також процес попередньої реєстрації надає пріоритет активам активним членам спільноти. Injective учасники, які виконали квести NFT Inch ID або виграли кампанії роздачі, організовані партнерами Injective, отримали місце в білому списку попередньої реєстрації. Кількість доменних імен Inch, які ви можете захистити під час попередньої реєстрації, залежить від вашої участі в цих заходах з максимальною квотою ставок у 5 доменних імен на адресу. Які в нас були етапи в реєстрації? Перший – це етап аукціону. Це початковий 5-денний етап, призначений виключно для адреси з білого списку, тобто з вайт-листа. Користувачі можуть робити ставки на нові доменні імена та продовжувати робити ставки на існуючі. Ціна пропозиції повинна бути не менше 105% від попередньої пропозиції. Перемога на аукціоні дає вам право зареєструвати домен із рахуванням комісії за реєстрацію першого року в аукціоні. Наступне у нас це ціни на доменні ім'я. На етапі попередньої реєстрації доступні знижки для перших користувачів. Початкові ціни на імена 3.4.5+ становлять від 180 до 4.5 долара. Зі знижкою на першорічну реєстрацію. Тобто 3 символи – це 180% на рік, 4 символи – це на 40 доларів на рік, і 5 символів і більше – це 4.5 доларів на рік без знижки. А якщо ви замовляєте 3.4 символа, то у вас буде знижка від 40 до 20%. І останній аукціон реєстрації – це у нас FCFS, тобто етап перший прийшов, перше обслуговування. Тобто чим швидше ви зареєструєте ім'я, тим більше вірогідні, що ви його отримаєте. Переможці аукціону можуть зареєструвати виграні імена Inch, тоді як інші можуть зареєструвати решту імен відповідно до квоти, що залишилося. Які у нас вимоги до формату доменних імен? Кожне доменне ім'я має містити принаймні 3 символи. Допускаються лише малі літери, великі літери не допускаються. Спеціальні символи, такі як двокрапка та інші, не підтримуються, тоді як пробіл підтримується. Емоджі та різні мови зазвичай також підтримуються. Зарезервовані доменні ім'я будуть зарезервовані спеціально виключно для партнерів і для апсів в екосистемі Injective і не будуть доступні для реєстрації. Публічна реєстрація буде відкрита для всіх завершених двох етапів попередньої реєстрації. Крім того, торгівля доменом Inch підтримуватися на ринках NFT та Injective, включаючи Thales, про що буде оголошено більш детально. Служба доменних імен Inch має стати стандартом децентралізованої ідентифікації в екосистемі Injective та її різноманітних DApps, що стане захоплюючою віхою на цьому шляху. Готуйтесь до заходу попередньої реєстрації та до зустрічі.